Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Представники 6 громадських організацій ветеранів російсько-української війни підписали листа з вимогами скасувати переговори в нормандському форматі до президента України Володимира Зеленського. Про це повідомив керівник обласного штабу правого сектору Назар Сарабун. Лист передали заступнику голови облдержадміністрації Юрію Юрику. Вранці під стінами Тернопільської обласної держадміністрації ветерани провели акцію «Ні капітуляції». Там була Соломія Струс. Акція розпочалася під стінами облдержадміністрації о 10-й годині. Із прапорами йдуть ветерани добровольчого українського корпусу. Віктор Тарасенко – доброволець. Майже рік був на війні. Розповідає, чому ветерани ініціювали цю акцію. Два слова можу сказати – ні капітуляції. Проти політики теперішнього уряду, теперішнього головнокомандувача, яка направлена на здачу наших територій, які були великою кров'ю відвойовані, отримані, тепер планується відведення військ. Значить, ми проти цього. Петро Касянчук – ветеран російсько-української війни. Служив у Збройних силах України за контрактом. Я рахую, що неправильно від військ зараз відійти, це зрадити пам'ять тих пацанів, які там лишилися. Один із організаторів акції – ветеран російсько-української війни, керівник обласного осередку організації «Правий сектор» Назар Сарабун. Він зачитує звернення до обласної влади, яке мають передати президенту та депутатам Верховної Ради України. Ініціювати засідання Ради безпеки з метою виконання зобов'язань Будапештського меморандуму, прийнятого підписантами, на противагу нормандському формату. Ми отримали одного з депутатів, до якого також будуть запитання, коли він обіцяє. Звернення підписує голова громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» Ігор Войцехівський. Ми категорично проти, як і всі ветерани, справжні ветерани, проти будь-яких капітуляцій, здач територій, домовлянь з ворогом. Підписи тільки почали ставити. Я підписався від імені громадської організації, оскільки я її очільником. Але там може підписатися будь-хто бажаючий. До учасників акції вийшов заступник голови облдержадміністрації Юрій Юрик. На запитання, що будуть робити зі зверненням, відповідає. Передамо далі за адресою, куди воно скеровано. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами одного з організаторів акції Назара Сарабуна, у ній взяли участь близько 100 осіб. За підрахунками поліцейських, до акції долучилося понад 50 осіб, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Акцію «Ні капітуляції» ветерани планують провести в Києві 14 жовтня, повідомив Назар Сарабун. Нормандський формат – це тип зустрічей у чотиристоронньому форматі Україна, Німеччина, Франція, Росія щодо вирішення збройного конфлікту на сході України. Назва походить від зустрічі глав цих чотирьох держав, яка вперше відбулася 6 червня 2014 року в Нормандії. На цих переговорах погодили питання розробки дорожньої карти впровадження мінських домовленостей. На 85% готова водна арена в Тернополі. Такий висновок зробили представники Міжнародної федерації каної Аднан Алієв та Мартін Марінов. Вони приїхали сьогодні до Тернополя зі швейцарського міста Лозанни, щоб підготувати ліцензію Тернопільському веслувальному каналу для проведення на ньому міжнародних змагань наступного року. Більше розповість Світлана Шумна. Ми знаходимося поблизу Білецького мосту, де будують водну арену Тернополя. Сьогодні до нашого міста приїхали представники Міжнародної федерації та Національної федерації водного спорту, і вони тестують першу чергу будівництва. Представники Міжнародної федерації каної вивчають проєктну документацію, оглядають будівництво. Тут дуже хороша локація і можливо проводити міжнародні змагання ICF, чемпіонати світу, кубки світу. І проєкт дуже хороший. Водна арена в Тернополі готова на 85%, розповів експерт Аднан Алієв. Він назвав, що потрібно доопрацювати.
Тут бракує відвідного каналу, який найголовніший. Далі щодо вишки треба доробити. Переробити кілька моментів. Ми вчора це обговорювали, Мартін помітив. Основа основ – це другий відвідний канал. Ще пастки, які потрібно. Думаю, організатори їх розставлять. Це важливо для проведення змагань. Стартова система і також все за проєктом виглядає класно. Якщо реалізують проєкт, все буде відмінно. Головний тренер національної збірної Юрій Чебан розповів, що Тернопільський водний канал має перевагу перед Київським і Дніпровським у геолокації. За його словами, міжнародні ветеранські змагання з веслування на байдарках планують на вересень наступного року. Ветеранський чемпіонат світу планується приблизно до 1000 учасників. І ще плюс сюди ж ми можемо додати глядачів. Тобто природньо, що глядачів буде немало. Якщо міська влада підключиться і розкрутить цей захід до рівня національного значення, то глядачів буде не менше. Ми хочемо отримати сьогодні представників федерації вимоги, які необхідні для проведення змагань. Далі ми проаналізуємо, яку техніку можна придбати, яку техніку можна орендувати або запросити спортсменів з інших міст, які могли б обслуговувати. До кінця цього року завершать першу чергу будівництва. Добудують трибуни, стартову та фінішну вишки, проведуть воду, електрику та інтернет. Наступного року, каже начальник управління капітального будівництва Віктор Кузяк, займуться водовідвідними каналами та інфраструктурою. Зробити елінги, поставити водонапірну башню, забезпечити очисні споруди, далі благоустрій зробити. Третій проєкт, інвестори заходять з харчоблоком, заходять з спортивним залом, заходять з готелями. Так що тут теж потрібно ще зробити такі локації для базування, навіть якщо не 100 країн на чемпіонат світу, нехай навіть 50. Це 50 потрібно наметів поставити, 50 спеціальних металічних конструкцій, де будуть зберігатися човни. Зараз будівельники завершують монтувати трибуни. Зараз іде монтаж ферм, покриття трибун. Досить складне, але цікаве. Найскладніше, напевно, були фундаменти, ґрунти досить нестійкі, але що справилися. Цього місяця, я думаю, накрити. Повністю накрити і старт, і фінішну вишку, і трибуни. Михайло Годимо розповів, після монтажних робіт перейдуть до благоустрою. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Водну арену розпочали будувати минулого року поблизу села Біла Тернопільського району. Довжина веслувального каналу – 1500 метрів, ширина – 80. Минулого року та цього року на будівництво виділили по 17 мільйонів гривень. Кошти виділяли по 10 мільйонів з державного та по 7 з місцевого бюджетів, повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк. У Тернопільському обласному онкологічному диспансері відкрили мамографічний кабінет. Діагностуватимуть рак молочної залози за допомогою цифрового мамографа та комп'ютерного томографа. Вартість медичного обладнання – 900 тисяч гривень, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. Як працює обладнання, дізнавалася Марія Котенко. Спеціаліст з мамографії Венді Лукас працювала з таким обладнанням в Америці. В онкологічному диспансері перевіряє, як працює цифровий мамограф та навчає фахівців обстежувати на ньому. Пацієнт знаходиться там, ви бачите, його молочна залоза знаходиться під пластинкою, під тиском, тканина рівномірно розповсюджена, і зображення утворюється цифрове і безпосередньо вводиться на екран. Ми показали, як правильно виставляти пацієнта, як керувати обладнанням, як робити експозицію, і зараз радіолог пояснить, як читати зображення і робити висновки. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. За допомогою апарату раз на рік перевірятимуть стан здоров'я жінок, яким 35 та більше років. Щоб пройти обстеження, потрібно мати скерування онколога, розповідає лікар-рентгенолог Тетяна Григоренко. Тільки направлення лікаря. Лікарі ВСД, у нас навіть на дверях написано, що з направленням лікаря-онколога. Це може бути і гінеколог, це може бути і мамолог, і він направлення, він може на одну залозу, а може і на дві, в залежності від нього. Він нас націлює, що ми повинні побачити і що виключити. З 35 років, 35 треба робити такі профілактичні знімки, щоб в динаміці ми могли виявити перші стадії захворювання.
Цей апарат виробляє 4 знімки у проекціях, які йдуть на монітор, розповідає головний лікар онкологічного диспансеру Леонід Шкробот. Цей апарат, він може дати надякісне зображення в порівнянні з тими апаратами, які зараз є в Тернопільській області. І наголошую також, що він працює в режимі комбо, тобто він дає і як комп'ютерний томограф можливість робити зрізи. Це надзвичайно для нас корисно. Це обладнання в якості благодійної допомоги онкодиспансер отримав від американських благодійних організацій «Радіологи без кордонів» та «Разом для України». Вони вже навіть будуть ділитися досвідом, як на цьому апараті працювати. Тому що це апарат американського виробництва. В Україні такої фірми навіть ми ще й не бачили. В них єдина умова, що всі пацієнти мають обстежуватися безкоштовно. Використовуючи це обладнання, люди не будуть втрачати своїх жінок, дітей, матерів від раку грудей. В мене практика в цій галузі 42 роки. І я бачив, як рак грудей став з невиліковного захворювання повністю виліковним. Я бачив пацієнток з різними стадіями. Від нуля, коли рак можна повністю вилікувати, до четвертої стадії, коли рак вже є повністю розповсюдженим по всьому організму. Я хочу сказати, що це обладнання дає можливість виявити і діагностувати рак на нульовій стадії, коли його можна запросто вилікувати. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійні організації «Радіологи без кордонів» та «Разом для України» 4 роки допомагають обладнанням та навчанням спеціалістів у медзакладах на Тернопільщині. Вони створені українською діаспорою України в Сполучених Штатах Америки, розповів Володимир Богайчук. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.